Як захистити себе від стресів? Коли і чому виникає синдром професійного вигорання? Як подолати негативні емоції? Ці та багато інших питань було порушено під час психологічного тренінгу для співробітників органів місцевого самоврядування. Захід відбувся на базі адміністрації Ленінського району Миколаєва. Психологічний тренінг на таку тему для державних службовців проводиться у нашому місті вперше. Організовано його за підтримки Миколаївського міського голови Олександра Сінкевича в рамках програми реформування органів місцевого самоврядування. Мета – запозичити успішний європейський досвід і запровадити систему менеджменту якості в роботу чиновників. Ми виявили одну із основних болевих точок – це психологічне стан, тому що до влади сьогодні дуже великі требування і претензії. И они достаточно обоснованы. Однако говорить о повышении результативности власти мы можем только, если будем повышать качество работы власти. Качество без мотивации невозможно. Валентин Більський говорить, що ініціюючи такий пілотний проект, звернули увагу на одну з мотиваційних складових – психологічний стан. Запропонували психологам-волонтерам попрацювати з чиновниками над цим питанням. До участі в тренінгу запросили усіх бажаючих представників адміністрації міста. Мы все надеемся, что сегодняшний день мы проведем с результатом, с пользой и наберемся эмоций позитивных, а главное техник, для того, чтобы в будущем оказывать сервис более качественно нашим горожанам. Спеціалісти психологічної кризової служби міста Миколаєва запропонували цікаву форму роботи. Попросили учасників відповісти на два запитання, чого вони прагнуть досягти за результатами заходу і що будуть робити для цього. Хочу себя проверить, готова ли я с учетом жизненного опыта, участвовать в таких мероприятиях и учиться чему-то новому действительно для себя. Я бы была очень благодарна вам, если бы в результате этого тренинга меня научили защищать свой организм и себя лично от негатива и от стресса. Професійне вигорання – це синдром, який розвивається на фоні хронічного стресу і спрацьовує як захисна реакція. Психологи роз'яснили причини такого явища і як його уникнути. Для цього організували роботу в групі. Учасники тренінгу мали можливість поспілкуватись і поставити запитання, які їх цікавили. Сьогоднішній тренінг допоможе їм далі осознанно применять ці прийоми і методи в своїй житті. Професіонально, тим більше, тому що всі працівники, вони люди сфери роботи з людьми. Організатори планують проводити такі зустрічі з чиновниками і в подальшому, адже для того, аби їхня робота була більш ефективною, необхідно вміти впливати на свій емоційний стан і володіти навичками саморегуляції. Тетяна Гумена, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.